Мої вітання, шановні телеглядачі. Триває наш телемарафон, присвячений 20-річчю Конституції. Продовжуємо говорити про її становлення та сучасні перспективи з нашим гостем, одним із батьків основного закону, народним депутатом 2-го та 4-го скликань, а нині заступником голови Конституційної комісії Віктором Мусіякою. Пане Вікторе, я вас вітаю. Вітаю вас. Дуже символічно, що автор, один із авторів тексту Конституції, святкує свій день народження в день прийняття Конституції. Для вас це подвійне свято. Згадуючи той вечір, ту ніч, 28 червня, тоді були і сутички, і багато конфліктних питань. Навіть намагалися вимкнути світло, аби перешкодити самому голосуванню, прийняттю Конституції. Розкажіть з перших вуст, як це було. Ну, якщо говорити по великому рахунку, все почалося не ввечері 27-го на 28-го, а ще 26-го. А потім зранку 27-го почали засідання. Між нами кажучи, це був надзвичайно важкий момент, тому що робилося все, що ми не могли розпочати засідання пленарне. Не реєструвалася частина депутатів, а треба ж 226, що було для початку засідання. Спочатку ці перипетії, в кінці кінців розпочалося засідання, і тоді якраз Мороз і запропонував. І Верховна Рада проголосувала, що ми маємо засідати без перерви, допоки не проголосуємо остаточно текст Конституції. Депутати були готові до такого? Ми проголосували за. 226 було, більше було, звичайно. Тоді не треба було 300. 300 за Конституцією треба було, а для того, щоб продовжувати засідання в такому режимі, достатньо було більшості конституційної. Розпочали засідання, а потім все не так просто було. Починаючи з преамбули, потім пішли статті, що стосуються прапора. А це зараз от навколо нас ці кольори грають, жовто-блакитні. А тоді про прапор, коли почали говорити, що він має мати два кольори ці, можете уявити, десь майже 180 депутатів – це ліві, це комуністи, це соціалісти, це селяни, які ті ж самі сповідували але ідеї. Але ж фактично прапор жовто-блакитний вже був присутній в Раді. А вони не хотіли його закріпити в Конституції. Ясно, що в Раді був присутній, але закріпити як прапор України державний. І це все надзвичайно важко проходило, і коли мова пішла про право власності. Це 13-та, 14-та стаття Конституції, коли мова йшла про право власності українського народу. Це я, походу, згадую оці контроверсії і нинішній, скажімо, стан речей. І багато хто навіть не розуміє із тих політиків, які сьогодні мають вирішувати долю держави, долю народу і багато речей, пов'язаних з організацією життя суспільства. Що таке право власності українського народу? Для них це нічого. Це ж зараз, бачите, приватизація намагається пошвидше зняти заборону із приватизації землі. А земля є об'єкт права власності українського народу. А що це значить? Український народ має дати дозвіл на приватизацію того, що належить всьому народу. 41 стаття. Це вперше там сказано, ніколи такого не було, право приватної власності. Прямо в Конституції. Теж перипетії ці всі були навколо цих речей. І ми поділилися там на робочі групи. Найбільше буксував сам процес. Ой, оце, що я вам називаю, навіть от преамбула, я вам сказав, заткнулись на чому? Ну, по-перше, український народ. От ліві, народ України, та й все. А український народ, поняття український народ – це вже нація українська. Там сказано, український народ – це громадяни України усіх національностей. А вони от народ України, ну, совєтський такий підхід, звичний і все. Навіщо ці якась політична там нація, але ж
треба було, і до сьогоднішнього дня ще немає нормального усвідомлення того, що таке український народ. Ну, ви ж чуєте, і в залі Верховної Ради часто ці всі речі бувають. На цьому досить багато спекуляцій. Звичайно, звичайно. А потім такий момент, наприклад, в преамбулі. Коли мова йшла про те, що відчуваючи відповідальність перед минулими поколіннями, нинішнім поколінням, прийдешнім поколінням, перед Богом, ну, для комуністів перед Богом, ви ж розумієте. А без них, без соціалістів, без селян, 300 голосів немає. І треба віддати належне Олександру Олександровичу Морозу. Він знайшов таку формулу, яку прийняли в кінці кінців, але це довго йшли припирання, обговорення, виступи. А він запропонував таку формулу. Ну, давайте так. Хто вірить в Бога перед Богом, хто не вірить в Бога перед власною совістю. Такий собі так, компроміс. Так, да, і так записано в преамбулі. Перед власною совістю, перед Богом і власною совістю. І всіх це влаштувало. Оце такі от цікаві от речі. Зараз, от читаючи текст, не всі ж знають, як це все формулювалося, як це все проводилося. І треба ж було 300 голосів набирати на преамбулі, перша стаття і так далі, так далі. От ви кажете, коли саме такий момент був, про Автономну Республіку Крим, і там все в місті було, розглядалося, голосувалося питання щодо символів, і це ж і гімн ще. Можете уявити, ще не вмерли України, ну тоді ще не вмерла, говорили, ще оці всі речі були такі. Без поправок. Поправили, так. Але от прапор, і все це заткнулося десь, біля сьомої, десь майже з третьої години ранку до сьомої. Ми не могли далі просуватися. От не голосують і все. А 300 голосів треба ще. Підкрутили із адміністрації президента раптом об'ява, що виїзне засідання Кабінету міністрів. А міністри всі депутати. Тоді так було. І вони починають готуватися в Черкаси десь виїзне засідання. І Мороз тут теж відреагував абсолютно адекватно і сказав так: колеги, я пропоную, як тільки ми закінчуємо голосування по Конституції, зразу прийняти рішення про позбавлення мандатів усіх членів уряду. Тобто, на вашу думку, це було все спеціально підлаштовано, аби зірвати процес? Так. І вони потихеньку повернулися практично всі назад. Всі члени уряду. Ніякого виїзного засідання не було, звичайно. Вони повернулися і голосували. І оце ж момент десь від 3-ї, 4-ї до 7-ї ранку ми не могли ніяк прорватися. Ну, і був момент такий для мене надзвичайно важливий. Звичайно, це коли 12-та година мене поздоровили з днем народження. Так, ви тоді святкували 50 так, років. Так, мені якраз була кругла дата. Між іншим, Мухін, це депутат теж від Харкова, я ж від Харкова був депутатом. Мухін, у нього день народження, ну, не кругла дата, чи 47, чи 48 років було. І 40 років теж кругла дата, між іншим, у Лавриновича. Тобто шампанське ви відкоркували, ну, вже правда, по прийняттю. Лавриновича тоді не було, він вранці з'явився, тому що він здавав, здається, іспити в Харкові юридичній академії. Він вже отримував диплом. Оцей момент, знову я вже третє згадую, коли не могли прорватися, знаєте, виходили, всі переконували, що уже прапор цей майоріє над всіма державними установами. В усіх державах, де є наші посольства над посольствами, вже всі держави визнали, всі сприймають, все. Виходили і Марчук, він же здатний переконувати. Значить, перед тим він прем'єр-міністром був, він здатний наводити аргументи дуже серйозні. Посол був послом, він повернувся депутат народний, став перед цим був послом. І так далі. Люди виступали, переконували. Не йде. І тут теж момент був цікавий. Я не хочу сказати, що це прямо там якось зіграло свою роль, але я відчув просто, розумієте, як сомнамбула просто пішов до трибуни, відчув, що треба не оці політичні аргументи, а треба щось просто людське.
примкнути, до сердець. Перемкнути якось, що це життя, і це все, нам необхідно думати про нього, і це все, що ми робимо, це для майбутнього людей. І я підійшов, попросив Мороза дати мені слово, він мені дав слово. Я просто став на трибуні, і от якраз цікавий момент. Я говорю, там сьома, якраз сьома ранку на, значить, висвітилася на табло. Я кажу, там сьома, мені 50. Я прошу всіх, хто мене поважає, проголосуйте. Досить і, провокаційна пропозиція. Ні, ну просто, ви знаєте, таке, от мене стиснуло. Я вийшов взагалі, вийшов туди, за двері президії. І десь хвилина, друга пройшла, і потім такий вибух емоцій, я зрозумів, що проголосували. Сім ранку була прийнята Конституція. Не в сім, а о 9:20 проголосовано. Да, проголосовано 315, так. Останні статті. Да. А, все-таки це був 96-й рік, незалежність вже була 5-й рік. Чому з таким запізненням прийняли Конституцію? Хороше питання. Ми останні серед бувших країн, та, країни, які на теренах Радянського Союзу з'явилися, прийняли свою конституцію. Була радянська, була УРСР, потім, ви знаєте, вносили зміни, а потім конституційний так званий договір, так. Хоча він антиконституційний, звичайно, був, але він на рік дав передишку, і ми за рік зробили, як там було записано, зробили текст конституції. Справа в тому, що ми почали не так, як всі інші республіки. Я вам скажу, ми і зараз досі не так, як всі інші. Трошки іншим шляхом ідемо. Бачите, Сергій, ви не просто, знаєте, як по Леніну. Ви його не вчили, слава Богу. Слава Богу. Ми ж його вчили, і він, коли там з його братом відбулося нещастя, він сказав, що ми підемо не тим шляхом, не таким шляхом треба йти. І от ми свій шлях обрали, а по суті ми обрали той шлях, який проходили і проходять всі держави, які не мають власної, власного уявлення про власну перспективу. От є зразки якісь, їм показують, дають радники, приїздять, і вони все це роблять. І ми пішли яким шляхом? Ми пішли зразу через приватизацію, малу, середню, велику. І оці всі державні підприємства, маса їх, ну, слава Богу, не всі ще, от зараз приватизацію намагаються до кінця року, там десь 300 чи 3 тисячі, значить, ще державна власність якась є, яка ще животіє. А тоді ж величезні, величезні заводи, фабрики, виробництва. І вони то, по суті, всю економічну базу складали України. А Україна, коли ми голосували за незалежність, то називали, ну, по-перше, ми другі дійсно в Радянському Союзі були по економічному стану і економічним можливостях за Росією. А потім у нас самі великі перспективи дійсно були для подальшого поштовху. А що зробили? Приватизували масово цих підприємств, особливо середніх і великих. І створили базу для тих, кого сьогодні олігархами називають. З'явилась каста оцих людей. Їх небагато було, але вони зрозуміли одну річ і зразу піймали, що оці всі речі, там парламент, а йшла ж війна весь час між парламентом і президентом. В парламенті ще не були, оце ж друге скликання, яке прийняло так. Конституцію. Там же ще не було, ми ж всі обиралися по мажоритарці. Ще не було представників оцих олігархічних груп. Вони потихеньку там намагалися сколотити, збити якісь групи, які б їх інтереси відстоювали. Щось їм вдавалося, щось не вдавалося. І вони зрозуміли, що центром прийняття політичних рішень має бути одна людина – президент. І їм потрібна була ця суперпрезидентська влада, щоб він все вирішував. Ну, так ми зробили, ми прийняли оце президентська-парламентська з великим повноваженням президента. Але все-таки можливості у Верховної Ради були великі, і вона ж впливала на хід подій в і не тільки політичних держав. Але оте, що ви говорите, чому 5 років? А тому, що вони вже не давали можливості нормальну конституцію більш-менш прийняти, текст, який би їх задовольняв, якраз представників цього вже олігархічного клану, який народжувався.
і вони намагалися створити... Вони лобіювали, власні інтереси. Саме це. Для них це головне було. Щоб їх інтереси були захищені, і щоб вони могли ще, як говорить, накопичувати далі, нарощувати свої капітали. Момент творення держави, це фактично паспорт був створений державою. Повертаючись до цього паспорту, ви як один із авторів самого тексту, скажіть, будь ласка, який досвід яких країн ви взяли за основу? Знаєте, якщо говорити про авторство тексту, то цей текст розроблявся багатьма людьми. Це так, знаєте, в загальному контексті мова йде про те, що, от кажуть там, батьки Конституції, ми, хто брав участь безпосередньо в цьому процесі, ми вважаємо так, у нас тоді називали батьком Конституції сироту Михайла. Ради Бога, ми всі до цього причетні, але він вів роботу цієї комісії конституційної. Він стояв на трибуні майже всю ніч, там чуть-чуть його підміняв Стритович, якийсь момент заступник його був. Але цей текст, який ми проголосували, він відпрацьований був на основі тексту, який на першому, ну тоді було перше читання, такого не було, як зараз, схвалення і остаточне голосування. Було перше читання, і потім ми доопрацьовували, оця конституційна комісія. І, звісно, змінювали так. Там більше 2000 поправок було. Але ж основа більше якась А основу напрацьовували десятки фахівців. Там була конституційна комісія, от типу, як оце зараз. Ну, ви бачили, за 20 років, скільки цих комісій було. Була конституційна комісія, в яку входило ходила ціла низка самих кращих наших фахівців із конституційного права. Не говорю вже про тих, хто там, як говорять, дежурні, значить, вони в усіх комісіях завжди присутні люди, і для них важливо бути в комісії, там якоїсь, якісь присутні, сам факт перебування. А це були фахівці. Вони враховували, і це ж ми, ясна справа, намагалися максимально не пошкодити, не ушкодити цей текст, але його прилаштувати до відповідних, скажімо, як ми розуміли, це конституційна комісія, до потреб суспільства на даний момент. Якісь політичні речі враховували, тому що не можна було якісь речі проголосувати, треба було йти на якісь, скажімо, там поступки. Але текст цей готувався з врахуванням і всього досвіду конституціоналізму і побудови конституційних текстів в Європі, Сполучених Штатів, дехто говорить, що от вони взяли там... Штати, ви знаєте, Конституція... Копіювали з американського, нібито. Ні, не копіювали, і тому що, знаєте, є досвід копіювання повністю Конституції Сполучених Штатів, 12 держав Латинської Америки скопіювали, і всі вони диктатури. Тому що це чисто специфічна американська, враховуючи всю специфіку американської демократії, як вона зароджувалася. Тобто ми взяли найкраще від них? Ми взяли від них деякі механізми, але більшою мірою, я вам скажу, це французької конституції. І ці недоліки і французької конституції ми теж взяли собі. І оці всі речі, що відбуваються у нас між президентом, парламентом, президентом, Кабміном, все це повторюється. Так, як це відбувається і, скажімо, у Франції. А чи мала Росія тоді якийсь вплив на створення нашої конституції? Ніякого. Абсолютно. Можливо, якісь рекомендації? Ні. Ми заглядали, звичайно, тексти всіх конституцій, і в російської теж. Але, звичайно, для нас вони не були зразком. Абсолютно. Непроста ситуація була. Нам треба було це все звести, щоб отримати результат. І от вийшло так, що я пам'ятаю, як ми коли зустрічалися з Леонідом Даниловичем, коли мова пішла вже про повноваження президента, про Кабмін, співвідношення. І я йому говорю: Леонід Данилович, ну будьте нашим Вашингтоном. Ну от візьміть на себе, а мається на увазі американську цю систему, що будьте главою виконавчої влади. Уряд хай під вами буде. Він, треба віддати належне, він всі ці речі відчував дуже тонко. Ні. От хай парламент призначає прем'єра. Прем'єр пропонує президенту членів уряду, президент їх призначає.
І відповідальні вони перед президентом. Парламент можна не довірує, тоді, звичайно, вони теж відставку йдуть. Але таким чином він мав вплив на... Чому Янукович свого часу, ось у 2010 році, зробив все, щоб повернути по рішенню Конституційного суду собі повноваження? Оці саме. Ну, вона дуже зручна для нього. Звичайно, звичайно. Але ми вже, бачите, ми перетворив майже в диктатуру, скажімо, латиноамериканські країни. Але розумієте, от ви почали з того, що от про творення Конституції мова йшла, і про те, як зараз процес цей, так? Справа в тому, що нам необхідно буде, я не думаю, що це дуже швидко буде зараз, або, скажімо, найближчі там 5, можливо, 10 років. Але ми маємо не формувати Конституцію, вона вже у нас є. І так воно весь час було. Її підлаштовував кожен наступний президент, намагався під себе якісь положення Конституції підлаштувати. Замість того, щоб конституційний лад стверджувати, який цією Конституцією проголошений і затверджений. Розумієте, нам все необхідно робити було з самого початку, і боротьба всі ці 20 років, по суті, йшла за те, щоб конституційний лад проголошений стверджувати в державі. На жаль, все це до сьогоднішнього дня і залишається поки що не реалізованим. Дякую вам, пане Вікторе, за цікаву розмову. Сподіваємося, Україна знайде свій шлях. Знайде обов'язково, звичайно. Обов'язково. Да. Я в цьому глядачам нагадаю, у нас в гостях був народний депутат 2-го та 4-го скликань, один із авторів тексту Конституції Віктор Мусіяка. Дякую вам. Все добре. Бачимо. Залишайтеся з парламентським.